Привет, Бородянка. О, наша видна красивая земля. Речка Ирпень. Місточок був колись гарний. Зараз він ось так виглядає. Наші хлопці везем допомогу. Гуманітарну допомогу везем. Бородянку, Бородянський район. Ваблю, Дружню, Озерщину, Криковщину. Ось так, дружні народи. Ми начебто знімаємо якийсь трилер, але це 21 століття, і це Україна, і це Бородянка. І це ті села, ті смети, які ми кожен місяць переїжджали, проїжджаючи від дачі батька до дачі мами. І тут просто якийсь реально шок. Для памятника це тут.